більше, ніж правда. Сіра обшарпана будівля в радянському стилі. Всередині одвічні черги незадоволених пацієнтів та лікарі, яких майже нереально застати на місці. Ми вирішили провести експеримент і перевірити, скільки часу, грошей та нервів піде, аби зробити найпростіше – медичну довідку. За легендою, для вступу у ВИШ. Ні, немає. На подальші інструкції доречно було б сказати: «Будь добрий, помедлені, я записую». Ви знаєте, що не на обслуговані, він вам підписує потім картотеку прямо попереду наліво. Одразу попереджують, швидко не буде. А скільки це всього часу займає? Це надзаплутана схема. Аби отримати довідку, спочатку треба оформити медичну книжку. І тільки для її оформлення слід обігати кілька кабінетів, писати заяви та збирати печатки. І за все це теж треба платити. Так звані благодійні внески. Лікарі з готовністю підказують суму. Це благодійний внесок? Ну так. Журналістка пояснює, що довідка потрібна терміново і часу бігати по банках немає. Можна іспити здати. Звичайно. Якщо дуже треба, то можна і готівкою на місці. Скільки є? З печатками лікаря Аня йде у реєстратуру оформлювати медкарту. І тільки тепер можна проходити медогляд. За помірну доплату 50 гривень вже знайомий ескулап погоджується допомогти і без черг заводить до терапевта. Іди сюди, дівчинка. Ми зараз будемо думати. 200 гривень творять дива. У лікарки були печатки усіх фахівців, і вже за кілька хвилин медогляд без жодного огляду був пройдений. Форма 086. Усіма печатками в одному кабінеті. Все про все нам обійшлося в 300 гривень. Підсумок такий. 100 гривень лікарю, який водив по кабінетах, та 200 його колезі, яка штампи ставила. Загалом на все потрачено 3 години і 300 гривень. Та якщо ж ви не хочете годинами стирчати у лікарні і вислуховувати невдоволених відвідувачів, будь-яку довідку давно можна замовити через інтернет або ж навіть кур'єром доставлять. Ціни, адреси, телефони вказані на сайті. Ніхто не ховається. Медичні довідки – найкраща ціна. Великий банер і купа вказівників, де все це можна придбати. На стінах цілком пристойного офісного центру – ліцензії від МОЗу та прайси. А мені ще треба довідку для ПДК сумайте? Так. Кошти 250. Тут не обстежують, а штампують папірці. Так буде 110, якщо для сім'ї мосміє. Я 102 гривень. Оплата побізнова, так? З усіх працівників лише ця дівчина за стійкою реєстрації. Вона і бухгалтер, і адміністратор, і член комісії, яка затверджує довідки. Голова комісії. То саме прізвище. 15 хвилин часу та 250 гривень на руки, і папірець з голограмою МОЗу готовий. Медичні довідки перетворились на спосіб заробітку для нечесних на руку ескулапів. А потім маємо аварії на дорогах, де водіїв здоров'я підвело, чи кухарів, хворих на сальмонельоз.
І поки не зміниться система, медична довідка – лише формальний папірець. Гроші або життя. Як українські лікарі перетворились на цинічних бариг? Онкологи, які прописують хіміотерапію, це люди, які зараз найбільше заробляють, іноді більше хірургів. І чому українкам вигідніше народжувати за кордоном? Хто не заплатив, того просто положили в коридорі. Ну, як би особо не напрягались. Народжувати в Україні дорого, а в Києві – тим паче. Тут стала такса за пологи у державних лікарнях від 800 до 1000 зелених. Ми пообщались з врачом, і потім врач сказав, що, ну, ви ж знаєте, сума передається із уст в уста. Я платила $800. Всього на все, да. І плюс благодійний внесок. 1500 гривень. За гроші Ірина не шкодує. Каже, якщо буде треба, платитиме знов. От нескольких мам і звучало, що хто заплатив, того в палату привели, а хто не заплатив, того просто положили в коридорі. За цю таксу обіцяють індивідуальний нагляд від початку вагітності і до народження дитини, але буває по-різному. Було таке, що от заплатили, і доктор взагалі не приїхав, або сказав, я зараз пришлю бригаду. Все одно ти гроші віддаєш ці, але... На жаль, ані гроші, ані відоме ім'я в нашій країні не можуть убезпечити від лікарської недбалості та непрофесіоналізму. Ця подія сколихнула весь Львів. Через халатність медиків в утробі матері померло немовля. Про смерть своєї дитини Тетяна говорити не може. Страшну історію розповідають близькі люди. Таня подзвонила і почала плакати в трубку: «Мамочка, не убили моєго дитину». За тиждень до трагедії Тетяна відправилась у пологовий будинок. Позитивка сказала, що потрібно вже народжувати. Таня розказала то своєму лікуючому лікарю Колодій, якої мала народжувати. Колодій сказала, що це нічого, УЗД-сти не можуть того бачити, ми ще чекаємо. Кілька днів вона пролежала в палаті, скаржилась на сильні болі в животі. І навіть коли у породілі почалась кровотеча, лікарка не звертала на неї уваги. Тетяна сама пішла на обстеження. Результат шокував. Маленького сердечка не було чутно, та медик все одно твердила своє. Колодій сказала, що роди будемо приймати через 2 дні, тому що нам треба підготуватися і щоб відкрилася матка, почалась родова діяльність. Родичі зчинили скандал, але, на жаль, було вже пізно. Дівчинка народилася мертвою. Це, ну, могло фатально закінчитись для обох. Після розголосу лікарка хотіла все зам'яти. Колодій до неї приходить і каже: «Таня, що ти наробила? Я не хочу в тюрму, в мене 2 дітей». Можливо, справу би й спустили на нівець, утім самі львів'яни цього не допустили. Ситуація, я так розумію, що це була неповдинока, але про це дуже мало говорили. Жінки, які також постраждали від рук акушерів-гінекологів, стали на захист Тетяни. Ось Маріанна. У смерті свого немовляти вона також звинувачує лікарів. Каже, народила здорове дитя, а їй вранці сказали, що дитина мертва. Історія швиденько була переписана. І при виписі мені сказали, ви нічого не докажете. Ви серйозно хвора людина, тому і дитинка ваша померла. Жінки вимагають звільнити лікарку. У поліції відкрили кримінальне провадження. Треба опитати, що дуже багато людей. У лікарні ж поки що чекають висновків судмедекспертизи. І проведення розслідування лікуючий лікар, так само як Колодій, не проводить діяльність, пов'язані з прийняттям пологу. Чому загальмувала медична реформа? Ми раби, пацієнти, раби цієї системи здравоохранення держави, корупційної системи. Як виживають в українській глибинці? Грошей немає, нічого немає. Скидаємося. Людину ж потрібно рятувати. Та як наша журналістка від ескулапів тікала? Нашу журналістку готують до операції. Вона вигадала симптоми, а їй, не вагаючись, поставили діагноз – апендицит. Сім'я, клініка острова апендицита. Лікар наполягає на швидкому оперуванні, а пацієнтка як може тягне час, аби не лягти просто так під ніж.
Пані, давайте почекаємо, що тетя моя приїде, бо я сказала все-таки, то вона тут стільки підняла. Я взагалі-то хочу вже вийти додому в 4 часи. Я розумію, але коли вона буде? Зараз вже їде. Вона каже, пробки летить. Пробки такі, що вона не прилетить би. Чекай, вона каже, яка операція, що таке, я їду. Нехай їде, давайте. Хорошо? Я не можу вийти. До 4, якщо вона не приїде, я йду додому. А я? Аню врятувала медсестра. Вона знову її кличе на аналіз крові. Там лабораторія. Ідете туди, бо то, що у вас щось в крові з густом був. І не може зробити вам, мабуть, пізно принесли кров. Ви чули, кров не донесли. Загусла по дорозі. І як до таких фахівців на операцію лягати? А аналіз крові зможе показати, чи в мене є якісь там полицей, так, що так покажуть? Не так. Точно, що все, ось вам прийдеться. Але ти, ну, один з показників буде, так? Да. Витягувати журналістку приїхала редакторка програми, вона вдає із себе родичку, а медик тим часом сипле аргументами, що це апендицит і треба терміново різати. Клініка острого апендицита. Аналізи це, в принципі, підтверджують, хоча лейкоцитоз не слишком високий, але клінічно вона у мене дергається. Правда? Журналісти вирішують дочекатися професора, з яким Аня домовлялась по телефону. Мені вас порадила одна моя знайома. У мене болі в животі, і я дуже боюсь, що це може бути апендицит. Може, хоч він виявиться чесним і не побачить надуманої хвороби. І професор приїхав. Розказуйте, показуйте, як вас звати? А мене тут Аня. Аня. 25. Ну, розкажіть, що трапилося? Світило медицини з усіх боків тисне на живіт, запитує симптоми. Аня плутається у показах, але це нікого не бентежить. 80% по даним європейських зараз от здані болі от по всьому вокруг пупка, по всьому животу, потім локалізуються внизу. На УЗД і не думають вести. Мають залізний аргумент. Апарат у них брехливий. УЗІ, можливість діагностики теж. 58. І з 5 спеціалістів 4. Ну, окончательний діагноз ставиться руками. Дякую. Ну що ж, питань більше немає. Професор запрошує псевдородичку журналістки до свого кабінету. Обговорити організаційні моменти. Ми беремо з матеріалом, затрачених матеріалом, операційних, халатів, бордів, нітки, все-все-все, комплекс. Я використовую там, спеціальні ножнички, пісми, оплачу. Почався професійний розвод на гроші і набивання ціни. По матеріалам, от ці там нітки, там, я беремо спеціальну набор, то ми робимо нетрадиційно. Вот такой разрез, который делается вот как традиционно. Но делается вот там внизу косметически и накладывается косметический шов, как пластическая хирургия. И за такую пластичную хирургию гроши хотят відповідні. Благодарить там сестру, ассистента, ну, второго хирурга, то есть это. Если брать вот все красиво, со всей косметикой и так далее, ну, сильно будет около 10 тысяч. Это много или нет для вас? Так скажите. Давати лікарям подяки – це вже наче частина нашої ментальності. Та зовсім інша річ, коли медики продають пацієнтам препарати, які держава надає безкоштовно. На даний момент відкрите уголовне справа, тому воно відкрите ще з 2012 року, і на сьогоднішній день ще рішення немає. Олексій вже 5 років воює з лікарями онкоцентру. Його матір лікували від раку. Препарати таким хворим мають надавати безкоштовно. Мені прийшов відповідь. Во время лечения пацієнтки Савенко ОН Ольги Николаевны, то есть моей матери, ей было предоставлено больницей ряд препаратов на сумму около 8 тысяч гривен. Чоловік побачив, що у звіті 4 препарати, а матері запевняє, вводили 3. Видно неозброєним глазом, то он как-то дописан, даже скорее другим почерком. Он не такой, как эти 3. Виписати зайвий препарат, аби потім його перепродати – це ще одна схема заробітку барих у білих халатах. Мало хто з пацієнтів знає, що держава дає деякі ліки безкоштовно.
пацієнт приходить до лікаря, лікар йому каже, що ти там завтра помреш, у тебе там такий страшний діагноз, ну є ліки, які тебе врятують, приїде кур'єр тобі завтра з цими ліками, приготуй, будь ласка, там 10 тисяч гривень і принеси. Хтось із лікарів продає державне, а хтось просто скеровує до конкретних аптек, або ж виписує препарати виробників, які йому відсоток пообіцяли. Фактично, кожний препарат, який прописується, 10% відкатується, йде онкологу. Звісно, в онкоцентрі, де лікували матір Олексія, запевняють, що в них з ліками не махлюють. Не встановлений цей факт, не встановлений, не було цього. Цього не було. Більше, ніж правда.